Практично всі роботи на цьому об'єкті доводиться виконувати вручну. Допомагає лише мінівантажник. Великій техніці сюди заїзд заборонений, адже прокладено чимало комунікацій. Та ще й постійний рух транспорту. Підрядники, які ремонтують світлофори, розповідають, враховують під час робіт нові обов'язкові умови. Тут буде трьохфазне світлофорне рухання, тобто, ну, це для водителів важливо. Три положення світлофора може бути. Проїзд по одній стороні, по другій і перекресний проїзд. Також для людей з вадами зору встановлять звуковий сигнал світлофора, а ще зроблять спуск для візків, облаштують тактильну плитку. Аби убезпечити пішоходів на перехресті від автомобілів, встановлять напівсфери. Такі роботи виконуватимуть і на інших вулицях міста. По городу еще будут проводиться ремонты. В этом году мы запланировали также реконструкцию светофорного объекта на трассе Харьков-Симферополь на перекрестке с улицей Чаревной. Данный объект тоже в ужасающем состоянии. Устаревшее оборудование, вышедшее из строя кабеля. Этот светофорный объект один из важнейших объектов в нашем городе, так как он находится на трассе М-18. Это международная трасса, которая должна работать как часики. Також відремонтують світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Української та Поштової. Загалом у місті потребують реконструкції понад два десятки таких об'єктів. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал Z.